Шановний Володимир Володимирович, на рішення Києво-Святошинської міської ради про звернення до Волинської обласної ради про добудову будівництва корпусу номер 2 Києво-Святошинської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня номер 1 надсилаємо відповідь директора департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації. Що нам пише департамент житлово-комунального господарства області? На ваш лист, ну, далі по датах не буду називати. На ваш лист стосовно будівництва корпусу номер 2 Ківерцівської загальноосвітньої школи номер 1 1-3 ступенів департамент житлово-комунального господарства та будівництва обласної державної адміністрації повідомляє, що дане питання буде розглянуто після надання проєкту та експертного висновку, виготовлених за кошти місцевого бюджету. Тобто ніколи. Ну, чого ніколи? Ми, можливо, тоді ми трішки неправильно, скажімо так, повелися, бо дійсно, школи є районною комунальною власністю. Все-таки нам би треба було б приймати звернення не обласної ради. Ну, в той момент, скажімо так, ми не задумалися на це. Все-таки звертатися до районної ради і пропонувати кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації до районного бюджету. Давайте зараз приймемо це звернення. Зараз давайте вже, наступну. Давайте вже нас підготуємо його до. Людмила Павлівна, візьміть за основу звернення до Волинської обласної ради стосовно будівництва